врегулювання конфлікту на Донбасі. В нас триває голосування. Мирний процес щодо Донбасу. Це що чого він потребує? Реанімації, починати все з нуля, чи треба виконувати те, що маємо? Наші глядачі голосують переважно за останній варіант, дуже сильно переважно. А ми хочемо вас питати, Юрію, що ви думаєте, треба робити з цим процесом? Ну, ви знаєте, певною мірою всі ці відповіді, всі варіанти мають право на життя. Оскільки реанімація потрібна, тому що те, що записано, і те, що мають виконувати високі сторони, вони, на жаль, не виконуються, а відповідно цей процес треба реанімувати. Так само, як певною мірою для того, щоб реанімувати, треба мати якийсь новий імпульс, а відповідно треба докладати зусиль. Ну і основою для цієї реанімації, можливо, нового імпульсу, мають бути ті домовленості, які вже офіційно зафіксовані, які схвалені нашими міжнародними партнерами і навіть на рівні Організації Об'єднаних Націй.